Сумний і водночас величний день для НАСА. Один з найпродуктивніших апаратів агентства став на шлях загибелі. Завтра близько 14:00 за Києвом станція Касіні згорить в атмосфері Сатурна. А ще за годину на Землю надійдуть останні світлини апарата. Касіні розбивають спеціально. Науковці пояснюють, неконтрольований апарат може врізатися, приміром, у супутник Сатурна і занести туди бактерії з Землі. А це може вплинути на мікроорганізми, які теоретично живуть на Титані та Енцеладі. Зонд Касіні досліджував Сатурн 12 років.